Суть закону надзвичайно проста. Ми з вами провели роздержавлення державної комунальної друкованої преси, але оскільки в країні відбувається антитерористична операція, фактично ми маємо справу із військовими діями, то сьогодні постала необхідність, аби у Міністерства оборони України таки була своя газета, яка робиться спеціально для воїнів АТО, для солдатів, які сьогодні на передовій. І це не може бути просто бюлетень, який повідомляє про безпосередньо рішення Міністерства оборони, як це є у нашому законі про роздержавлення преси, оскільки це має бути повноцінне друковане видання, яке би давало інформацію про вояків, про героїв України і висвітлювало теми, в яких вони зацікавлені. Суть цього закону – залишити це видання до кінця проведення антитерористичної операції і також видання військово-цивільних адміністрацій. Сьогодні солдати в АТО просять нас, зробіть нам бібліотеку, дайте нам книжки, літературу, дайте нам газети якісні. Це якісна газета, яка солдатам розказує про військову справу, про солдат. Ми не маємо права їх зараз позбавити такої газети. Прошу підтримати. «226 за». Закон прийнято.